Окупація Криму починає даватись в знаки. Крім залишеного на півострові майна, відсутності роботи та проблеми з житлом на материковій Україні, переселенці з півострова змушені вирішувати проблеми з кредитами. Статус біженця значно спростив би ситуацію, однак закон щодо його отримання депутати ще не прийняли. У Вільницю Юрій Гриценко потрапив не за власним бажанням. Переїхав після того, як окупували Крим. Ставати громадянином Росії не захотів. З реєстрацією у службі соціального захисту проблем не було. З призначенням виплат теж неприємності виникли з банком. Переоформлення пенсії зайняло 1,5 місяці. Відтак чоловік прострочив виплати по кредиту. Банк нарахував 250 гривень за 10 днів затримки. Дівчинка мені пояснила. Вони позвонили на гарячу лінію, сказали написати заявлення. Він повністю от заявлення. Значит, полностью объяснил, что и как. То есть он жил в Крыму, потом переехал сюда, вот стал тут. Ну, все как положено. Вот заявление есть. Отправил туда. Сергій Вітковський став для Юрія опікуном, адже той – інвалід другої групи. Переніс 2 інсульти. Пенсія чоловіка складає 1050 гривень. Частину коштів він витрачає на лікування, тож штрафи йому не по кишені. У нього ліва і права нога. Очень плохо работают, он практически не говорит, и он принимает таблетки. Таблетки, значит, 10 таблеток стоят там 200 с копейками гривен, я уже не помню. Вот и то время, когда он приехал с Крыма, естественно, у него ни денег, ничего нет. Он приехал в штанах, в курточке, все это в том, чем он приехал. У Вінницькому відділенні банку прохачам пояснили, рішення по будь-яких змінах в договорі приймають в центральному офісі в Києві. А звідти кримчанину відписали, жодних підстав для скасування штрафу не бачать. Більше того, пообіцяли додаткові санкції. Після того дзвонила, значить, з банку якась дівчинка. Там був мій телефон і його телефон в заявленні. Вона подзвонила йому, він, звісно, говорити не може. От вона сказала, що він п'яний, йому повишають годовую процентну ставку. Тож наразі Юрій залишається біля розбитого корита. Ініціативи з боку держави щодо допомоги переселенцям владнати проблеми з банками залишаються на рівні намірів. Самі ж фінансові структури особливого бажання і з розумінням поставитись до труднощів своїх клієнтів теж не демонструють. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».